Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо на черговий матч туру в рамках дивізіону «Урбан». «Шевроле» проти «Мальорки», і у нас дуже стрімко розвиваються події. 1-1. 1-1. Команди обмінялися голами, хоча ще навіть 2 хвилин не відіграли у першому таймі. Так, Іван Сушик у складі «Мальорки» відновлює паритет. Так, «Мальорка» дуже швидко відігрується. Навіть менше 30 секунд минуло після першого взяття воріт. Ну, звісно, не без помилки голкіпера тому. Все обійшлося. Один із польових гравців, до речі, як у складі однієї, так і у складі іншої команди змушений захищати володіння. Тому, можна сказати, тут в рівних умовах перебувають і «Шевроле», і «Мальорка». Так, 1-1, стежимо далі. Але перш ніж ми зосередимося безпосередньо на грі, давайте все-таки про склади команд поговоримо. Отже, «Шевроле». Номер 15 – Олексій Адаєв, 20-й – Олександр Виштак. Номер 22 – Євгеній Матвієнко. Саме він, здається, якраз і захищає ворота «Шевроле». Вимушено, оскільки немає сьогодні Михайла Гебака, основного кіпера команди. Далі номер 9 – Микола Ройнов. Ройнов якраз проасистував уже на першій хвилині на Андрія Усенка. Це перший гол у нашому матчі. Ось так «Шевроле» рахунок і відкрив. Далі номер 30 – Віталій Тращенко, 33 – Андрій Усенко, 81 – Сергій Юрченко і номер 2 – Олександр Ярмоленко. «Мальорка» відповідно в такому складі, це номінальні гості. Номер 9 – Вадим Вовк, 19-й – Олексій Гречишкін, 3-й – Іван Довгань. Номер 1 – Андрій Опольський. Це якраз ще один польовий гравець, який вимушено у звітному протистоянні змушений захищати володіння своєї команди. Повторюся, команди в цьому плані в абсолютно рівному становищі. Номер 8 – Іван Сушик. Він якраз відновив паритет дуже швидко після забитого м'яча Андрія Усенка. І номер 6 – Артем Вовнянко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Отож, протокольні формальності ми виконали. Тепер можемо сконцентруватися безпосередньо на грі. Виштак. Перший фол у нашому матчі. Порушення правил з боку представника «Мальорки». Щодо ситуації у турнірній таблиці для кожної з команд, «Шевроле» продовжує вести боротьбу за медалі. У цьому дивізіоні у команди 18 балів після 9 зіграних матчів. Перед початком туру від 3-ї сходинки «Шевроле» відставав тільки на 1 пункт. Навіть попри те, що у попередньому турі «Шевроле» зазнав дуже болючі поразки. Команда поступилася «Гетьман-Київ», до того ж з розгромним рахунком 1-6. «Гетьман-Київ» теж претендує на медалі, тому дійсно це була дуже болюча поразка. Але все одно відставання не критичне, всього лише 1 бал. Тому, в принципі, все в руках футболістів «Шевроле» залишається в контексті боротьби за п'єдестал пошани. А що ж стосується «Мальорки», то дебютанти нашої першості перебувають лише на 13-й сходинці. У команди 5 балів після 10 зіграних матчів, лише 1 перемога, 2 нічиї. І, зокрема, якщо говорити про попередній ігровий вікенд, то «Мальорка» у неймовірно напруженій дуелі поступилася «Олімпу» з рахунком 3-4. На старті другої половини «Мальорка» тоді навіть вела у рахунку 2-1, але все ж таки не вдалося втримати позитивний результат проти значно більш досвідченого суперника. Тому з огляду на позиції команд у турнірній таблиці, з огляду на амбіції, подальші завдання на фініш сезону, усе це вказує на те, що «Шевроле» варто називати фаворитом цієї пари, але, як показує старт цього поєдинку, в принципі, «Мальорка» здатна нав'язати конкуренцію. Той факт, що в обох команд польові гравці на воротах, це, напевно, тільки повинно сприяти справжній гольовій перестрілці, Щоправда, команди після такого різкого дебюту, після двох голів, менш ніж за півтори хвилини зі старту протистояння, після цього дещо взяли паузу. Більше голів у нас не було. Уже 7-ма хвилина триває у першому таймі. А зараз, до речі, момент, і рятує свою команду Євгеній Матвієнко. Перший, здається, такий хороший сейв у новоспеченого кіпера «Шевроле». У програмі цього туру це вже 5-й матч. Після цього поєдинку ще 2 поєдинки відбудуться. Про всі результати, які вже були зафіксовані у цьому турі, ми ще обов'язково поговоримо, як і про ті матчі, які відбудуться після протистояння за участю «Шевроле» та «Мальорки». Зокрема, стосовно сьогоднішніх результатів у дивізіоні «Урбан» хотілося б пригадати щонайменше той факт, що «Syndicate» поступився «Аптек-Тім» дуже несподівано з рахунком 2-3. А «Syndicate» – це якраз прямий конкурент «Шевроле». Тільки на 1 бал перед цим туром «Syndicate» випереджав «Шевроле», і після сьогоднішньої поразки синьо-білих «Шевроле» отримує нагоду потіснити «Syndicate». І це насправді дуже хороша новина для блакитно-чорних. Щоправда, їм самим потрібно ще перемогти непоступливу «Мальорку». Гравці «Мальорки» і самі не проти попсувати нерви будь-якому опоненту, що ми, власне, і бачимо на прикладі цього протистояння. Удар з дальньої дистанції від Адаєва. Цей удар було заблоковано, а зараз Адаєв фолить проти суперника. 1-1 за фолами. Юрченко. Його дуже активно пресингували, відразу 2 суперників, жорстко було зіграно. Але з м'ячем залишатимуться номінальні господарі. Адаєв. Ледь не сталося перехоплення з боку Гречишкіна. Юрченко. Помиляється Юрченко. Перспективний вихід 3-2. Удар. А що робить Матвієнко? От порівняйте цей удар, потужний удар від Івана Сушика і удар від того ж таки Сушика на 2-й хвилині. Тоді значно простіший був удар і незграбно зіграв Євгеній Матвієнко, впустивши м'яч за лінію власних воріт. Але у цій ситуації просто космічний сейв здійснює Матвієнко. Таке враження, він і сам уже встиг освоїтися у рамці своїх воріт. А зараз «Шевроле» знову помиляється на своїй половині поля. Дуже тривожний дзвіночок для блакитно-чорних. Хоча зараз є можливість для контратаки. Тращенко. Тращенко не переграє Опольського. Опольський, як бачимо, теж намагається не відставати від свого, так би мовити, колеги по нещастю, від Євгенія Матвієнка, польового гравця, котрий також у цьому матчі вимушено захищає останній рубіж своєї команди. Команди тим часом відіграли уже половину першого тайму. Усенко. Аут на користь «Мальорки» буде. А ось, власне, і гол від Сергія Юрченка. Якась банальна помилка, дитяча помилка від «Мальорки». Сам знизує плечима Сергій Юрченко, він забиває. 2-1. «Шевроле» повертає собі лідерство в рахунку на 11-й хвилині. Забирає м'яч Опольський. Вовк. Усенку не вдалося у попередній ситуації вигризти м'яч для себе. Ще одна помилка від Мальорки. Якийсь сьогодні у цьому матчі у нас хіт-парад банальних помилок. Дуже їх багато у виконанні кожної з команд. А тим часом Мальорка рахунок зрівнює. Реалізовує вихід віч-навіч. Гравець номінальних гостей. Вадим Вовк забиває. Вдалося йому конвертувати своє рандеву із Матвієнком у забитий м'яч. А результативний пас виконав Олексій Гречишкін. 2-2. І знову дуже швидко футболісти Мальорки відігруються. Цього разу вже трішечки більше часу їм знадобилося, але все одно не більше однієї хвилини. Уже не міг брати участь у цій атаці Опольський, тож вимушений був пропускати м'яч за лицеву лінію. Кутовий розігрує Шевроле. Усенко! А Усенко розряджає гармату і робить рахунок 3-2. Як ми говорили, гольова перестрілка у такому матчі, де польові гравці захищають ворота кожної з команд, це абсолютно неминуче. Отож 3-2. Сергій Юрченко до голу додає асист. А Андрій Усенко оформлює дубль у цьому матчі. Простріл. Юрченко не замикає передачу від Ройнова. І можливість для контратаки. Вихід віч-навіч. Вовк цього разу не переграє Євгенія Матвієнка. Уже знав Матвієнко, що буде намагатися влучити йому поміж ніг Вовк. Як це було в ситуації, коли Мальорка другий гол забивала. І тоді також Вовк виходив на побачення з кіпером. Усенко. Усенко з м'ячем. Юрченко. Намагався, не знаю, що виконати Юрченко. І зараз Мальорка бере тайм-аут за 5,5 хвилин до завершення першої половини зустрічі. Повертаємося на заключний відтинок у першому таймі. Протистояння «Шевроле» та «Мальорки» 3-2. «Шевроле» поки що мінімально веде у рахунку, але уже двічі представникам «Мальорки» вдавалося відігруватися, тому, звісно, не варто списувати з рахунків команду у біло-зелених футболках. Зараз ще один момент, а м'яч у воротах опиняється. Ось, власне, і брак голкіперських навичок. Забиває Ройнов після передачі Олексія Адаєва. У Ройнова гол та результативний пас. Для Адаєва це, відповідно, перший бал за системою гол плюс пас. Так, і Матвієнко сьогодні вже пропускав подібні голи, з якими, напевно, відсотків 90 усіх кіперів впоралися би. І, як бачимо, Опольський теж. Але відзначаємо, що вперше у цьому матчі «Шевроле» вдається збільшити свою перевагу до 2 м'ячів. Отже, 4-2. Проривається Ройнов. Тут 3-1 вихід може бути. Тращенко. Тращенко невдало м'яч зупинив. Адаєв! Адаєв намагався скористатися тим, що не встигав зайняти позицію в рамці Опольський. Хороший удар, насправді, щільний. Але трішечки він не влучив. У наступній уже атаці пробивав Вадим Вовк. Матвієнко на кутовий переводить. Тращенко. М'яч підхоплює Ройнов. Ройнов намагався в один дотик так красивим черпачком повернути на партнера. Опольський. Немає нікого на дальній стійці, хто би міг відгукнутися на цю передачу від Олексія Гречишкіна. Явно не встигав Вадим Вовк підтримати цю атаку. Ройнов. Ще один стрімкий наступ. Передач на партнера. І Ройнов. Так, Ройнов був в епіцентрі уваги. Але в останню мить вдалося все ж таки випередити Ройнова, одному із захисників «Мальорки». Інакше Ройнов забивав би вже в порожні ворота. І за рахунку 5-2 після першої половини на другий тайм шансів уже значно менше було би у «Мальорки». Ярмоленко. Тращенко. Тращенко! Забиває Тращенко. Ось, власне, і 5-2 ще у першому таймі. Асист на рахунку Олександра Ярмоленка. А забиває 5-й гол «Шевроле» на передостанній хвилині першої половини зустрічі Віталій Тращенко. Красиво із захисником розібрався, насправді, Тращенко. У тому моменті так елегантно перекинув м'яч над оборонцем. Ну, а далі пробив за меж штрафного майданчика. Опольський, відверто кажучи, не виручив. Хоча удар далеко не найсильнішим був від Тращенка. Здалося, що просто на протиході спіймав голкіпера у тій ситуації Тращенко. Остання хвилина чистого часу у першому таймі розпочалася. Сушик. Сушик обігрався у стіночку із партнером і пробивав. Сушик. Але Матвієнко. Матвієнко уже не перший сейв здійснює за сьогодні. Так, були деякі хороші сейви і у Матвієнка, і в Опольського. Але були епізоди, де вони повинні були не те, щоб навіть виручати свою команду, а повинні були відбивати нескладні удари. Порушення правил тим часом проти Усенка. Другий фол у пасиві «Мальорки». 28 секунд на розіграш цього стандарту залишається. Усенко пробиває потужно. Удар було заблоковано. Матвієнко. Усенко. І ще один гол. Усенко асистує, Юрченко забиває. За 15 секунд до завершення першого тайму 6-2. І таке враження, що, на жаль, інтрига у нас ще в першому таймі помирає. У цьому протистоянні «Шевроле» та «Мальорки». Юрченко 2+1 за системою гол плюс пас. І, до речі, Усенко теж тепер має 2+1 за системою гол плюс пас. Дальній удар. Удар неточний з боку Вовка. І зараз лічені секунди залишаються. Але чи буде зараховано гол? Мені здалося, що свисток пролунав ще перед ударом, тому гол не буде зараховано. І підсумкові цифри за результатами першого тайму 6-2 на користь «Шевроле». Звичайно. 7-3. 7-3. Отож, другий тайм розпочався у поєдинку «Шевроле-Мальорка». І, до речі, у нас другий тайм розпочинається аналогічним чином, що і стартова 20-хвилинка. Із дуже швидкого, я би навіть сказав, блискавичного обміну голами. Але, до речі, гольовий парад у нас продовжується. Забиває Юрченко. Микола Ройнов асистує. Юрченко там міг пробувати ще значно раніше. Уже поклав він на газон Опольського. І далі неначе знущався вже над Опольським. І таки забив Юрченко. Юрченко, ще один удар, буде кутовий. Отож, дуже стрімко у нас знову почали розвиватися події в плані забитих м'ячів. На старті тайму, як і на початку першої 20-хвилинки, спершу «Шевроле» забив уже 7-й гол. Відзначився з передачі Миколи Роєнова. Олександр Виштак. Далі «Мальорка» забиває, потім забиває Юрченко і зараз знову «Мальорка» забиває. Що ж це відбувається? Просто я особисто навіть не встигаю записувати усі голи. А зараз ще один момент і ще один забитий м'яч. Так, от буквально за, не знаю, секунд 10 Вадим Вовк встиг віддати результативну передачу на Івана Довганя, а потім ще й сам обікрав суперника і забив. Вадим Вовк уже 3+1 за системою гол плюс пас має. рух. Так, давайте розберемося хоча б який рахунок у нас уже. 8-5, так. Ми побачили вже 5 голів зі старту другого тайму, хоча команди тільки 3 хвилини зіграли. Так от, якщо, давайте все-таки відслідкуємо хронологію, як у другому таймі все розпочиналося. Спершу рахунок став 7-2. Футболісти «Шевроле» збільшили свою перевагу. Виштак забив після передачі Ройнова. Далі в наступній же атаці, красивий, до речі, гол п'ятою оформив Вадим Вовк. Після прострілу з флангу Олексія Гречишкіна далі забиває Сергій Юрченко. Знову після передачі Миколи Ройнова. У Юрченка вже хет-трик в активі, загалом 3+1. За системою гол плюс пас у Ройнова 1+3. Це поки що лідери за кількістю результативних балів у цьому матчі. Але далі, буквально за секунд 10, Вадим Вовк асистував на Івана Довганя, а потім і забив сам, обікравши суперника. Тож 8-5, 7-2, 7-3, 8-3, 8-4, 8-5. Ось так у нас усе розбивалося на старті другого тайму. І, до речі, Вадим Вовк теж має 4 бали за системою гол плюс пас. У нього, як і у Сергія Юрченка, у складі «Шевроле» хет-трик та 1 асист. У Олексія Гречишкіна натомість дубль із результативних передач. Також Іван Сушик та Іван Довгань забивали у складі «Мальорки». Ну і якщо вже завершувати розмову про авторів результативних дій, у складі «Шевроле» у першому таймі 2 голи та 1 результативну передачу оформив Андрій Усенко, 1 гол забив Віталій Тращенко, 1 асист віддав Олексій Адаєв і також 1 результативна передача в Олександра Ярмоленка. Так, ми передбачали, що голів у цьому матчі буде забито предостатньо, як тільки но стало відомо, що польові гравці в обох командах сьогодні вимушено захищають ворота своїх колективів, тому дійсно можна було очікувати такого голепаду. І він стається. Уже 13 голів сумарно на 2 забили команди. Причому у «Мальорки», до речі, почали з'являтися певні шанси. Коли рахунок став 7-2 на початку другого тайму, або навіть 8-3, плюс 5 мали блакитно-чорні, здавалося, що все. Пиши пропало. Але буквально за хвилину по тому вже маємо 8-5. І всього лише 3 м'ячі переваги у номінальних гостей. Так, «Мальорка», вочевидь, ще буде боротися. Вовк. Переходить на чужу половину поля. Вовк, удар повз ворота. Вовк. Можна на добиванні зіграти, але підхопив м'яч уже біля лицевої. Довгань з тієї позиції вже важко було розраховувати на успіх, а зараз техніку демонструє Ярмоленко і забиває, врешті-решт, Ярмоленко. Отже, 9-5 стає рахунок. Олександр Ярмоленко, гол плюс асист у сьогоднішньому матчі. І знову збільшується гандикап у рахунку для «Шевроле». Юрченко. Юрченко невже не рукою відштовхнув суперника, але фолу не було зафіксовано. Ярмоленко. Ярмоленко помиляється. Довгань. Рикошет і Матвієнко все ж таки забирає м'яч до рук. Не дозволяє м'ячу вийти за лицеву. Так от, обіцяв я вам поговорити про решту поєдинків туру у дивізіоні «Урбан», які результати вже були зафіксовані, які ще матчі сьогодні відбудуться у цій лізі. Давайте спершу про наступні поєдинки. От, наприклад, після завершення цього двобою нас чекає протистояння Южбора та Авангарду. Буквально за кілька хвилин після завершення звітного протистояння. І закриватимуть програму туру КМВ та Гетьман-Київ. Центральний матч туру на десерт. Нас чекає справді вогняне видовище. Дві команди, які перебувають у чудових кондиціях, дві команди, які претендують на медалі, і які, до речі, є конкурентами «Шевроле» у турнірній таблиці. Тому на той поєдинок, я впевнений, будуть звертати увагу блакитно-чорні. Але, до речі, у випадку перемоги над Мальоркою «Шевроле» зуміє піднятися на одноосібну третю сходинку у турнірній таблиці в режимі онлайн. Оскільки, як ми вже говорили, Syndicate поступився несподівано сьогодні Аптек-Тім з рахунком 2-3. У команди залишається 19 балів. А зараз, до речі, у стійку влучає Артем Вовнянко. Могли знову скоротити дистанцію до суперника представники Мальорки. А зараз Матвієнко з дев'ятки витягує м'яч після дальнього удару Івана Сушика. Взагалі без оборони вирішили сьогодні пограти. І «Шевроле», і «Мальорка». От подивіться, які розриви. Контратака 4 в 2 і забиває Адаєв. Здалося, що м'яч навіть не летів у ворота. Але Опольський так невдало виставив руку, що від неї він і зрикошетив у сітку. Тож ще один гол. 10-5 стає рахунок. Сергій Юрченко оформлює 3+2 за системою гол плюс пас. В Адаєва 1+1. Стається це на екваторі другого тайму. І я боюсь навіть уявити, скільки всього голів буде забито. Уже 15 голів на дві команди ми побачили. А ще цілих 9 хвилин грати. Так, повертаючись до попередньої теми про результати, які сьогодні були зафіксовані. Так, Syndicate програв Аптек-Тім. У Syndicate залишилося 19 балів, а натомість «Шевроле» у випадку перемоги може набрати 21 пункт. Порушення правил тим часом з боку Мальорки. Це перший фол у другому таймі, до речі. Також сьогодні чимало забитих м'ячів ми побачили в дуелі за участю Темп Юнайтед та Імперіал. Темп Юнайтед без проблем розтрощив аутсайдера з рахунком 10-4. Тобто «Шевроле» – це навіть не перша команда у цьому турі у дивізіоні «Урбана», яка забиває 10 в одному матчі. А «Шевроле» може забити і більше, ніж 10, оскільки в них ще 8,5 хвилин до фінального свистка залишається. Але можуть і пропустити. Ось, до речі, свій черговий гол міг забивати Вадим Вовк. Пощастило у цьому епізоді блакитно-чорним. Вівагро здобув дуже нервову перемогу над Аванті. Аванті, навіть попри статус явного андердога, насправді створив колосальні труднощі супернику. Вівагро переміг з рахунком 3-2, а Юрченко натомість знову асистує. Забиває Усенко. – 11-5. Сергій Юрченко поки лідер за результативними балами, а тут він ще й сам забиває. Просто космос. Скільки голів. Повторюся, я от навіть не встигаю записувати усіх авторів забитих м'ячів, результативних передач. Отже, Сергій Юрченко вже має 4+3 за системою гол плюс пас. Це безумовний лідер за цим показником, як на мене, чи не головний претендент на звання MVP матчу. А забивав Андрій Усенко у попередній ситуації, коли асистував Юрченко. Буквально хвилину тому Андрій Усенко, до речі, оформлює хет-трик. У нього 3+1. Отже, 12-5 такий рахунок. Так, Вівагро переміг. Аванті з рахунком 3-2. Дуже був нервовий матч, але головне для Вівагро, що команда здобула чергові 3 залікові бали і залишається на вершині турнірної таблиці. Хоча Темп Юнайтед теж виграв. Ми про це згадали. 10-4 у матчі з Імперіал. 4 очки переваги у Вівагро залишається, але в Темп Юнайтед ще 2 гри в запасі. А зараз Юрченко може ще забивати. Юрченко віддає на партнера, але добігає Іван Довгань. Випереджає Виштака, який, напевно, вже в порожні ворота точно влучав би. І вже 13-й гол Шевроле міг забивати. А тим часом і Сушик міг оформлювати дубль. Так от, і Вівагро, і Темп Юнайтед перемогли. Так, це були різні за ступенем важкості перемоги, але завершуючи розмову про ситуацію на горі турнірної таблиці, 24 бали у Темп Юнайтед, 28 у Вівагро, тобто Вівагро має 4 очки гандикапу, але у Темп Юнайтед 2 гри у запасі. Тому за втраченими балами тут ситуація не змінюється і лідером є саме Темп Юнайтед, а не Вівагро. І ще один матч, який сьогодні відбувся у лізі Урбан. Детек переміг Олімп з рахунком 7-3, і той поєдинок став справжнісіньким бенефісом Ярослава Калини. В усіх 7 голах Детек він взяв участь. 6 разів забивав самотужки, 1 разу асистував партнеру, капітану команди Олегу Шабанову. А Олімп від поразки, 3-ї поразки в останніх 4 матчах не врятував навіть хет-трик Романа Ступака. Роман Ступак, який добіг лік забитих м'ячів у цьому сезоні, уже до 23. І це явний, абсолютний лідер у списку найкращих бомбардирів. По одному фолу. Але там Мальорка вилітала у контратаку. Тому от настільки незадоволений Іван Сушик. Має рацію, як на мене. Жовту отримав у складі Шевроле Олександр Виштак, власне, за свій фол. Це перше попередження у нашому матчі. Так, а щодо матчу Детек та Олімп, підсумовуючи той поєдинок, так, Детек переміг, 3-я вікторія поспіль. І Детек, до речі, теж підбирається дуже близько до боротьби за медалі. Детек набирає 16 очок, наприклад, Шевроле після сьогоднішньої перемоги над Мальоркою, а в ній, напевно, уже ніхто не сумнівається, Шевроле набере 21 бал. Тобто, на перший погляд, начебто, 5 очок переваги у Шевроле, який знаходитиметься на 3-й сходинці в турнірній таблиці в режимі онлайн, та Детек після перемоги над Олімпом. Але у Детек ще гра у запасі, тому на це варто зважати. І Детек, напевно, теж можна відносити до списку претендентів на медалі. 1 із гравців Шевроле залишається лежати на газоні. До речі, варто зауважити, що всі польові гравці Шевроле які брали участь у сьогоднішньому матчі, щонайменше або гол, або асист точно віддали. Навіть буде правильніше сказати, що всі забили щонайменше по голу. Так, і зважаючи, що у нас уже менше 3 хвилин залишається, рахунок 12-5, тут Адаєв лікоть виставляв, насправді, це фол. 2-2 за порушеннями правил у 2-му таймі. Так, давайте будемо підсумовувати, оскільки тут авторів результативних дій чимало. Рахунок 12-5, 17 забитих м'ячів. Так, ми передбачали. Ми передбачали, що так буде, а це ще й 18-й гол на дві команди забиває Олексій Гречишкін. 12-6. Просто неймовірна феєрія, але, на жаль, інтриги уже немає наприкінці цього двобою. Отож, у складі «Шевроле». Звісно, головний герой – це Сергій Юрченко. 4 голи, 3 асисти. 4 результативні бали в Андрія Усенка та Миколи Ройнова. У Ройнова 1+3 по гол плюс пас. В Усенка навпаки 3+1. По одному голу та асисту виконали Олександр Ярмоленко та Олексій Адаєв. І по голу, і один гол іще забив Олександр Виштак та Віталій Тращенко. Тільки Євгеній Матвієнко із заявки «Шевроле» не відзначався результативними діями, але ми говорили про те, що сьогодні за відсутності Михайла Гебака він вимушено обіймає останній рубіж. У складі «Мальорки» щодо авторів результативних дій 3+1 у Вадима Вовка, 1+2 в Олексія Гречишкіна і по голу забили Іван Довгань та Іван Сушик. До речі, під завісу поєдинку бачимо, що Матвієнка випустили в поле. Так би мовити, випустили на волю, на свободу. І Матвієнко забиває. Тепер уже можна говорити, що всі гравці, які сьогодні внесені у протокол «Шевроле», забили щонайменше по голу. Так, Ярмоленко відзначається результативною передачею. Матвієнко забиває, Адаєв у цій заключній миттєвості обіймає позицію голкіпера. 13-6. У Ярмоленка 1+2, у Матвієнка, відповідно, перший гол. Остання хвилина у нас уже триває. 13-6. Феноменальна результативність. 19 голів на дві команди. Це просто неймовірно. І, до речі, наступний поєдинок, який у нас розпочнеться уже ось-ось, буквально за декілька миттєвостей, це протистояння Южбора та Авангарду. Наостанок не забудьте поставити лайк під цією онлайн-трансляцією. Давайте подякуємо командам за таке гольове свято, за таке видовище, таку феєрію. Ну і водночас дійдемо до позначки у 10 лайків під цією онлайн-трансляцією. Юрченко. Чи буде у Юрченка ще один бал по гол плюс пас? Так, буде. Забиває. 14-6. Юрченко пентатрик оформлює, а загалом у нього 5+3 за системою гол плюс пас. Ще 19 секунд залишається. 14-6. 20 голів на дві команди за матч. Зважаючи, що ігровий час – це 40 хвилин. Кожні 2 хвилини ми спостерігали один забитий м'яч, причому саме другий тайм був дуже результативним. І забиває ще один гол «Шевроле». Забиває Ярмоленко, 2+2 у нього за системою гол плюс пас. І підсумковий результат 15-6. 21 гол на дві команди. Це просто космос. «Шевроле» та «Мальорка» влаштували справжнє видовище, але